Взагалі дійде до 10 гривень за кубічний метр. Ну, це буде дуже велика ціна. І при цьому «Нафтогаз» показав 11 мільярдів гривень збитків за перше півріччя 2020 року. Да, я ці цифри, я сподіваюся, бачу зараз на екранах. При цьому керівництво «Нафтогазу», до речі, було призначено, коли ваша партія була при владі. Ви ж знаєте. Але продовжили контракт їм зараз вже. Да, а продовжили контракт їм зараз. А як ви вважаєте, як ви взагалі оцінюєте от роботу, поведінку, ставлення до країни керівників «Нафтогазу»? Да? І вони ж демонстративно дають зрозуміти, що це держава в державі. Вони не пускають поліцію туди, коли потрібно подивитися, там зробити виїмку документів і так далі. От що з цим робити? Тому що вже нам відкрито говорять, що Кабмін не керує «Нафтогазом». «Нафтогазом» керує їх наглядова рада. Це проблема, і мені не подобається діюче керівництво «Нафтогазу», і не подобається воно мені з того дня, як вони собі виписали мільйонні премії. І я про це і тоді казав, і робив відповідні депутатські звернення і запити. Як народний депутат я ніколи не голосував за призначення чи то пана Коболєва, чи когось іншого на посаду в той чи іншій державній компанії. Продовжили їм контракт дійсно зараз, вже знаючи все про те, що вони як зробили, там є і плюси. Але є й великі мінуси. А які плюси там є? Ну, наприклад, те, що «Нафтогаз» займався судовим процесом з «Газпромом», і цей процес привів до результатів. Це те наскільки плюс. Наскільки я знаю, цим процесом займалася норвежська юридична компанія, ну, які вибачте, заплатили 28 мільйонів доларів. Ну, так, на слова про це займалася норвежська компанія, можу сказати, ні, цим займався конкретний юрист Йорго Йоргенсен. І так ми дійдемо, хто їх долучив? Ні, долучив саме норвежська юридична компанія. Ну, цю компанію хтось долучив, а долучив її «Нафтогаз». Він заключив з ними контракт. В мирний час це практично подвиг долучити норвежську компанію за державні гроші. Пані Наталя, ви мене спитали мою думку. В мене є моя думка. У вас може бути своя думка. Я вважаю, що перемога над «Газпромом» – це велике досягнення. До нього, очевидно, причетне, в тому числі, керівництво «Нафтогазу». Не вони єдині, бо директива взагалі йшла від президента, прем'єр-міністра і так далі. Але вони свою частку роботи забезпечили. Це перемога. Але є великі поразки, що Україна, вони обіцяли не наростити видобуток газу. Де це? Цього немає. Ми дійсно, як ви правильно кажете, маємо високу ціну на газ. І взагалі не дуже зрозуміло, «Нафтогаз», що він робить. Бо насправді те, що там приносить гроші, да, це наша труба. А до них доходить невелика частина цих грошей. Вони з'їдають, ця колосальна прокладка з'їдає колосальні гроші. От я тільки хотіла спитати, а навіщо нам ця прокладка взагалі? Це не до мене питання, я її створював, цю прокладку. Скажіть, вони потрібні чи ні? За логікою речей. В такому вигляді, в такому обсязі, з такими зарплатами – ні. Ну, в принципі, в бізнесі прокладки не потрібні. В бізнесі прокладки – це, як правило, корупційні складові. Дивіться, є холдинги і в бізнесі. І великі бізнес-компанії, в тому числі, мають холдингову структуру, які можуть наглядати за певними секторами. Але все питання ціни. То якщо надбудова починає коштувати дорожче, ніж те, що заробляє гроші, то, звичайно, в цьому вже немає абсолютно жодного сенсу. Тобто все треба порівнювати і зважувати. Мені здається, що дійсно з «Нафтогазом» ми маємо сьогодні великі проблеми. І в тому вигляді, як він зараз працює, це погано. І треба вносити зміни. Дивіться, вони не зробили реконструкцію труби, вони не забезпечили видобування газу, ні. Вони наукову складову абсолютно ніяк не обслуговують. Вони тільки роблять одне – підвищують тарифи і відсилають мамі гроші, які отримують на премії. В принципі, мені здається, що відповідь зрозуміла. Така прокладка нам не зрозуміла. Мені теж вона зрозуміла, тому я сказав, в тому вигляді, як вони сьогодні є, вони не потрібні.